Перед початком боїв учасники лицарського турніру одягають обладунки. Весь комплект обладунки важить близько 30 кг, плюс-мінус, варіюється в цьому діапазоні. Рухатись, в принципі, можна. Микита розповідає, що на турнір приїхав зі Львова. Хлопець каже, середньовічним боєм почав займатися нещодавно. Працює програмістом, тож таким чином хоче компенсувати малорухливий спосіб життя, а також цікавиться історією. Розвивається і фізично, і духовно. З дитинства цікавилася вся історична тематика про рицарів, власне художні книги, там Вальтер Скотт і тому подібні. Тобто вона це все романтизовано і завжди мене до цього хилило, скажімо так. Вікторія Зелінська із Чернівців каже, через недостатню кількість учасниць бої між дівчатами скасували, тому вона лицарський обладунок не одягала, а примірила образ жінки епохи середньовіччя. У мене це є плащ, худ, і цей одяг він в таку для непогоди, він захищав, він з натуральних тканин, і здебільшого це більш такий вже... Для аристократичних це більше такої могли дозволити собі таку тканину. Це історична реконструкція. Тобто ми на основі того, як одягались люди у ті часи, ми відновлюємо, стараємося відновити так, як він виглядав. І відповідно люди, які це вивчають, вони їх шиють. Ярослав Капустинський – учасник турніру із Луцька. Хлопець займається середньовічним боєм 5 років. Окрім змагань, бере участь і в історичних реконструкціях боїв. Каже, це допомагає покращити знання з історії. Трошки це само собою приходить. Що там щось почув, там щось розказали, там щось побачив, щось зацікавило, сам прочитав. Знайшов деталі. Учасники лицарського турніру у Галичі змагаються у масових номінаціях та номінаціях «Щитмечір», розповідає маршал змагання Олексій Рестор. За його словами, зброю, яку використовують під час боїв, копія справжньої, однак не загострена. У нас дозволені практично всі удари, борцівські прийоми. Заборонено бити в пах, під коліно, по шиї і по противнику, якщо він зігнутий більше, ніж на 70 градусів, по спині і по голові. І також заборонені коліщі удари. За Кубок Короля Данила у Галичі змагаються 10 команд з різних міст України, каже співорганізатор фестивалю «Галицьке лицарство» Володимир Гергелюк. Команди представлені з більшості обласних центрів України. Це Львів, Луцьк, Рівне, Чернівці, Київ, Запоріжжя. Тобто це практично вся Україна, це представники Федерації середньовічного бою, це спортсмени, які представляють нашу країну і на міжнародних змаганнях, це чемпіони світу. Переможців лицарського турніру у Галичі визначатимуть після фінальних боїв 19 вересня. Ілона Загорука, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.